Слава Богу. Сьогодні у нас 4 вересня, понеділок, робочий день. Наша поліція нас оберігає. Зараз іде літургія в храмі Агапіта Печерського. Зранку все спокійно. Опоненти приходять в другій половині дня. Смотря коли. Буває туди під вечір, як іде молитвене стояння. 16 до 19 годин. Біля храму Сергія Радонежського. Це рядом цей храм. Знаходиться біля Агапіта Печерського. Також іде біля шлагбаума, там де поліція, молитовне стояння. Після літургії вирушають наші паломники на молитовне стояння до шлагбаума. Обстановка така сама. На території Нижньої Лаври людей не пускають. Нічого не ясно, коли воно буде, неізвісно. Я вже був у храмі. Людей небагато. Тому що робочий день, та й обстановка. Слава Богу, молитва йде, не переривається. Моляться так само в Нижній Лаврі. Там вже знаходяться в гостинному комплексі паломники з батюшками. Також монахи моляться в храмах. Слава Богу за все. Лавра живе і діє. Зараз заходимо в храм. Спаси Господи нас. Я вам сегодня очень удобно, а что вы думаете, что вы не подсветите?